Її просто люди привезли десь з Умані. Вона там прилетіла, в дворі в них впала. Вони її десь місяць вона в них там прожила, і вони думали, що з нею робити, і привезли її сюди. Цей травмований лелека – один з 70 підопічних птахів кропивницького орнітолога. У тварини не було лапи, тож її ветеринар зробив протез. Для цієї та решти тварин він створив реабілітаційний центр на території власної домівки. У мене постало питання, куди діти тих птахів, що я заберу від контрабандистів, і я побудував ці два великих вольєри. А потім все саме собою якось почалося, що я займався ж лікуванням птахів просто по місту, як лікар. Серед мешканців реабілітаційного центру – лелеки, сичі, папуги, чайки та сови. Близько 15 пернатих орнітолог взяв під опіку після початку повномасштабної війни. Це залишали птахів ті люди, які через Кропивницький проїжджали мимо просто. Тобто в них там птах в машині, і вони просто шукають, куди його віддати. А в усіх ветеринарних клініках є мій номер, і люди просто їх залишають тут. Щоправда, всі кажуть, що потім приїдуть, заберуть. Але поки що ніхто не з'являвся, щоб забрати назад свого улюбленця. Серед непритаманних нашому регіону птахів складно визначити, від чого постраждали тварини. Там є сова з простреленим крилом, лелека з відірваною лапою, чайки з відірваними крилами. Тобто, від чого вони постраждали, то, собственно, невідомо, але могли так же само і від осколків тих самих бомб. Під опікою чоловіка екзотичні та рідкісні тварини. Тут в мене аракінги, білий какаду, какаду Гофіна, рідкий вимираючий вид, він, не знаю, можливо, навіть це єдиний в Україні. Ось. Купка корел і хвилястиків, і десь у жерела ще літає. Перед тим, як потрапити до реабілітаційного центру, чимало птахів отримали важкі травми. Найстрашніша історія відбулася з хвилястиком піратом, який через війну втратив око. Це люди привезли з Харкова. Того живе просто в кліточці, а інші птахи до нього залітають, там пір'я йому чистять і спілкуються з ним. Більшу частину пташок віддають їх власники, бо не готові займатися лікуванням та надавати потрібні умови для їх життя. Птах Гєра – один з прикладів неналежного піклування. Жила в офісі в Києві, там облисіла через те, що захворіла на аспергільоз. Це грибкове захворювання легень. Буденне життя птахів орнітолог показує у своєму інстаграмі. Щоб лікувати пернатих, чоловік потребує коштів. Тож усі небайдужі можуть підтримати реабілітаційний центр Bird Shelter за реквізитами. Марія Матінькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.